Мисливське господарство «Веста-М» спільно з фермерським господарством та екопарком «Аміла» вже кілька років плідно працюють над відтворенням та збільшенням популяції диких тварин на Туріщині. З цією метою, за європейськими стандартами, у 2018 році була збудована унікальна оленяча ферма, де зараз вже проживає близько 450 голів благородного оленя, інші представники тваринного світу Голинських лісів – дикі кабани, лані, муфлони та плямисті олені. Ця цікава локація стала улюбленою для туристів не лише з Волині, а й з всієї України. Про тварин тут добре дбають та планують випускати в місцеві ліси. Колектив «Веста-М» на чолі з керівником Романом Микитюком, заручившись підтримкою місцевих жителів, згодом перетворять орендовані угіддя на унікальну зону мисливського та екотуризму. Ми хочемо, щоб екопарк «Аміла» займалася нашими туристами, нашими клієнтами, нашими гостями. Вони мають їх зустріти, вони мають розмістити, вони мають запропонувати їм вечерю, харчування і так далі. А вже мисливський колектив, він має прийняти на полювання, провести полювання, ну, привести їх до обіднього столу, ну і після обіднього столу завести назад до готелю. Виходячи з європейського досвіду, «Веста-М» започатковує нову європейську культуру мисливства та популяризує активний відпочинок на природі. Вже зараз завершується будівництво вольєру площею близько 2300 гектарів в межах лісових угідь мисливських господарств, згідно розробленого проєкту, який погоджений управлінням екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, Ковальським та Туріським лісовими господарствами, а також Ковальським «Слад-Тур» та Волинським обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Огороджені території планується збільшувати концентрацію звірів, а також завозитимуть червонокнижних тварин, зокрема зубрів. Доступ на територію вольєру у мисливських угіддях «Веста-М» не буде обмежений, і усі бажаючі зможуть насолодитись чудовим лісом, помилуватись тваринами в дикій природі, здійснити тихе полювання згідно промаркованих туристичних маршрутів. В планах керівника господарства є ще багато задумів, аби сюди приїздили з різних куточків країни. Підтримують таку ініціативу і місцеві, адже екотуризм дає їм робочі місця. Мисливський колектив налічує 14 осіб, які є справжніми любителями природи, мисливцями та ентузіастами, які вірять у спільну справу. Напевно, це і є запорукою успіху. Минулого року підприємство вже сплатило податок на прибуток, а отже полювання по-волинськи виходить на новий якісний рівень. У «Веста-М» розраховують на потік туристів впродовж року, незалежно від сезону полювання. Олег – мисливець з Київщини і має великий досвід полювань, в тому числі за кордоном. Чоловік каже, що вже очікує початку мисливського сезону, аби приїхати на Волинь. Я для себе несподівано відкрив приємну новину, що у нас нарешті на Україні на європейському рівні зробили великий європейського рівня вольєр для благородних оленів, для розведення цих тварин і випуску в дику природу. На такому рівні я лише бачив подібні вольєри в Європі і в Новій Зеландії. І мене приємно вразило. Я не сподівався, що у нас можуть працювати і створювати такі вольєри. Мисливське господарство «Веста-М» запрошує усіх бажаючих до активного відпочинку. Свіже повітря, якісний сервіс, індивідуальний підхід до відвідувачів та неповторна волинська природа точно не залишать вас байдужими.